Україна та США підписали меморандум про спільне виробництво зброї. Про це йдеться у повідомленні, оприлюдненому на сайті президента України. За домовленостями, наша країна отримає потужності, необхідні для успіху на полі бою, а в найближчій перспективі, а у довгостроковій, зміцнить обороноздатність та сприятиме економічному відновленню. Тим часом ворог теж вчиться і модернізує свою техніку на полі бою. І щоб перемогти противника, нашим військовим доводиться весь час бути на крок попереду. Наші воїни тримають позиції на всіх напрямках Східного фронту. І про останні новини з передової далі в огляді моїх колег. Неподалік Авдіївського Коксохіму окупанти під вогнем ЗСУ. Авдіївка залишається головним об'єктом зусиль російських військових на фронті. Вони і далі намагаються оточити місто, лізуть з різних боків і отримують відсіч. Це 110-та бригада б'є ворога поблизу Степового. Нори не рятують російську піхоту від наших дронів та артилерії. Оборона Авдіївки триває. Загалом відбили 34 атаки. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 7 атак ворога в районах Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку сили оборони відбили 6 атак ворога в районах Тернів, Веселого, Роздолівки, Донецької області. Південніше Бахмута сили оборони продовжують штурмувати, завдають ворогу втрат та закріплюються на нових рубежах. Понад 160 населених пунктів по всьому сходу та півдню під вогнем російських загарбників. І знову страждають цивільні. На Донеччині поранено 4 мирних мешканців. У вас люди під завалами тут? Так. Ой-ой-ой, так. Так, мужики, тихо. Аккуратно, мужики, давай. Зайчик, посмотри на мене. Все нормально? Лаечка, і Лаечка. Все хорошо? Ця врятована сім'я з Донеччини. 6-місячного Ілая разом з мамою діставали з-під завалів після російського удару по Покровську. Парамедики, які тоді везли родину до лікарні, прийшли привітати хлопчика з Днем Святого Миколая. Родина переїхала до своїх родичів, тому що їхній будинок зруйнований. Що там тебе привіз? Зайка. Матір Ілая свій із сином порятунок називає дивом. Під час удару постраждав і собака Тедді. У нас, виходить, перший був взрив, а другий, мабуть, к нам. Ну, я не знаю, другий чи третій. Я просто встигла малого з манежа хорошо взяти. Він був якраз в той кімнаті, яка повністю розрушена. Поліцейські ж наполягають, врятувати від обстрілів може лише евакуація. Група «Білий Янгол» допомагає виїхати з небезпечних територій Донеччини всім, хто бажає це зробити. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Душка, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».